Мої вітання, хто у цій порі разом із нами. На календарі 3 березня, вівторок. У студії працює Світлана Бабуська. Сьогодні дивіться про таке. Засідання виконкому. Важливі рішення. Весняний призов – старт роботи. Харчові експерименти – користь продуктів. В Україні зафіксували перший випадок захворювання на коронавірус. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я, головний санітарний лікар України Віктор Ляшко на брифінгу у кабінеті міністрів. За попередньою інформацією, першу людину, інфіковану коронавірусом, виявили у Чернівцях. Випадок тестами підтвердили лікарі. Ще 1 березня Віктор Ляшко повідомляв про те, що в Чернівцях перевіряють підозру на коронавірус у людини, яка повернулася з Італії. Тепер вона підтвердилась. Він за алгоритмом, який затверджений і є на території всієї країни, по пам'ятці самоізоляції звернувся за консультацією до сімейного лікаря. Отримав в сімейного лікаря консультацію і продовжував їх виконувати побажання або рекомендації лікаря, коли до 29 числа, коли пізно на ніч, не з'явилися певні симптоми, які потребували додаткової консультації в інфекційній лікарні. Була визвана швидка медична допомога, приїхала бригада, яка визначена управлінням охорони здоров'я саме для виїзду і транспортування хворих з підозрою на коронавірусну інфекцію, і доставлений хворий був до визначеної госпітальної бази, яка визначена наказом управління охорони здоров'я Чернівецької області. На сайті урядового порталу також з'явилася інформація про підтвердження першого випадку COVID-19 в Україні. Так, в публікації йдеться, захворювання виявлене у чоловіка, який у лютому здійснював поїздку до Італії. Хворий повертався в Україну літаком із Італії через місто Сучава, Румунія. До міста Чернівці 26 лютого разом із дружиною прибув власним автомобілем через КПП «Порубне». Жінка та чоловік пройшли температурний скринінг, жодних симптомів гострого респіраторного захворювання у них не виявили. Їм надали пам'ятку про самоізоляцію. Також заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко закликав не розкуповувати в аптеках медичні маски. Використовувати маски необхідно тільки у випадку, якщо у вас є ознаки гострого вірусного захворювання, або якщо ви медик, який працює з пацієнтами. Маски можуть створити фальшиве відчуття безпеки, і люди не будуть виконувати важливі заходи безпеки – мити руки тощо. Здоровим вони ні до чого. Насамкінець Віктор Ляшко оновив інформацію щодо обсервації у Нових Санжарах Полтавської області. Всі, хто перебуває в обсервації, як показали дослідження, здорові. Жодних симптомів гострих респіраторних захворювань виявлено досі не було. Вже в цей четвер, 5 березня, спливає термін обсервації, і всі вони повернуться додому. Народні депутати з групи «Довіра» вимагають вжити необхідних заходів безпеки щодо виникнення епідемії коронавірусу. До депутатської групи «Довіра» входять і закарпатці – Василь Патьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват. Народний депутат Василь Патьовка повідомив на своїй сторінці у соцмережі. Соціальна напруга довкола теми коронавірусу шириться швидше за самий недуг. Українці з тривогою спостерігають за темпами міграції хвороби, побоюючись, що незабаром вірус проникне до нашої держави. Разом з колегами з депутатської групи «Довіра» підготували офіційне звернення до Міністерства охорони здоров'я з вимогою вжити ефективних дій для недопущення спалаху епідемії COVID-19. Україна повинна передбачити достатнє матеріальне забезпечення для придбання тест-систем та засобів індивідуального захисту. Не менш важливим є надання населенню рекомендацій щодо попередження поширення спалаху. Переконаний, що контроль епідеміологічної ситуації можливий виключно за умов якісного менеджменту з боку органів охорони здоров'я. Наші співвітчизники мають відчувати безпеку та бути впевненими, що держава готова прийняти цей виклик. Дякую колегам, які долучилися до звернення, зокрема закарпатським нардепам Валерію Лунченку та Роберту Горвату. Йдеться у повідомленні. За ініціативи уряду 27 лютого 2020 року в усіх шкільних та дошкільних закладах стартувала всеукраїнська кампанія з протидії проникненню коронавірусу на територію нашої держави. Як вона проходить на Мукачівщині, бачили наші журналісти.
Український уряд організував інформаційну кампанію з протидії коронавірусу COVID-19, який стрімко поширюється по всьому світу. Наразі представники Держпродспоживслужби відвідують шкільні та дошкільні заклади з просвітницькими та роз'яснювальними бесідами. Цими днями вони вже спілкувалися з адміністрацією та педагогічним колективом Великолучківської ЗОШ. Ми повинні, Держпродспоживслужба, разом з іншими спеціалістами, донести щодо профілактики захворювання на коронавірус. Одна з це з наших першочергових задач, тому що школи – то є скупчення дітей, пересікання дітей з батьками, з дорослими. І це є одна з груп ризику, де, можливо, може виникнути захворювання. Педагогам розповіли більше про захворювання, симптоми, а також про важливість відповідального ставлення працівників та роботодавців до власного здоров'я. Основна теза – захворів, сиди вдома. Це ж саме стосується й учнів. На зустрічі також йшлося про рекомендації, як убезпечити себе від зараження, мити руки з милом, обробляти антисептиком, використовувати маски, а загалом уникати скупчення людей. Ця акція проходить у рамках пропагандистської такої кампанії, яка триватиме на протязі тижня. І завдання – це охопити всі заклади загальної середньої освіти і дошкільні навчальні заклади, розказати основні такі аспекти саме боротьби проти коронавіруса, про дотримання особистої гігієни, тому що основне завдання освіти і закладів освіти – це все ж таки уберегти дітей від поширення цієї інфекції. Щодо антисептиків, їх для шкільних та дошкільних закладів району пообіцяли закупити. Напротязі цього тижня ці додатково навчальні заклади отримають дезінфікуючі засоби для того, щоб можна було здійснювати відповідні роботи. Додамо, що інформаційна кампанія про коронавірусну інфекцію в цьому навчальному закладі стартувала ще кілька тижнів тому, адже чимало батьків учнів наразі на заробітках в тих країнах, де зафіксовані випадки заражень. Багато родин мають заробітчан, і є ризик, що ця інфекція може прийти до нас збоку. Заздалегідь, навіть ніби випереджаючи події, в кожному класі на годинах спілкування класні керівники звертали увагу учнів на те, як запобігти захворюванню на інфекційні хвороби. Ну, у нас був і карантин по вірусних захворюваннях, тому коронавірус як один із варіантів цього обговорювалося під час розмови із дітьми. Ми оформили відповідну виставку у бібліотеці, інформаційні бюлетені є в школі. Аналогічні заходи протягом цього тижня мають пройти у всіх шкільних та дошкільних закладах Мукачівщини. 128 об'єктів. 60 у нас садочків в районі, 68 шкіл. А далі ще про одну подію, яку ми не змогли оминути увагою в інформаційному випуску програми «Час». Не пропустіть! Соціологи з'ясували, якій церкві українці симпатизують найбільше. Серед трьох найбільших церков України найкраще ставлення простежується у випадку Православної церкви України. Такі результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. До ПЦУ позитивно ставляться понад 60% українців, негативно – трохи більше 5%. Причому у всіх регіонах Православна церква України має найвищі показники ставлення. Далі за цим показником іде Українська греко-католицька церква, до якої позитивно ставляться трохи більше 35% населення, негативно – понад 6%. У всіх регіонах церква має додатковий баланс ставлення, хоча найкраще ставлення на Заході. Лише у випадку Української православної церкви Московського патріархату простежується від'ємний баланс – мінус 2%. До цієї церкви 25% опитаних ставляться позитивно, 28% – негативно. Церква має від'ємний баланс. Близький до нуля баланс у центрі і позитивний на Сході. Найбільше симпатій має на Півдні та Донбасі. Вчора, 2 березня, на лінію 102 надійшло повідомлення від Ужгородки про те, що вдома вона виявила тіло своєї матері з ножем у спині. На місці події працювали слідчо-оперативна група, лабораторія слідчого управління, судово-медичний експерт та експерти-кінологи. За фактом було відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. У результаті розслідування правоохоронців встановили, що у скоєнні злочину підозрюється донька 71-річної вбитої.
Жінка зізналася, що того дня під час застілля в неї з матір'ю виник конфлікт. У ході суперечки 49-річна донька нанесла матері ножовий удар у спину. Від отриманої травми пенсіонерка померла на місці події. Наразі ужгородці повідомили про підозру в скоєнні умисного вбивства. Жінку затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вона перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. На Закарпатті застрелився 20-річний прикордонник. Сталося це 1 березня на ділянці Мукачівського прикордонного загону у селі Ділове. Військовослужбовець 2000 року народження перебував на ділянці Мукачівського прикордонного загону впродовж останнього місяця на посиленні. До місця події було викликано швидку допомогу та співробітників Нацполіції. Попередньо розглядається версія самогубства, однак йдеться і про версію убивства. 2 березня о 16:55 до оперативно-рятувальної служби Закарпаття надійшло повідомлення про те, що у районі полонини Драгобра Трахівського району виявлено тіло туриста. Як з'ясувалося пізніше, 35-річний киянин під час снігопаду катався на сноуборді і зіткнувся з металевою канатною опорою. Його знайшли лижники, які проїжджали повз. Вони зателефонували за номером 101. Для проведення аварійно-рятувальних робіт на місце події виїхали представники Рахівської гірської пошуково-рятувальної групи, а саме Квасівського та Ясінянського відділень спільно з правоохоронцями. Тіло загиблого туриста евакуювали зі схилу і транспортували до урочища Свидівець, де передали працівникам Національної поліції. Смертельна ДТП у Хусті. Під колесами Дайвулану загинула пенсіонерка. Аварія сталася учора, 2 березня, близько 19:10 на вулиці Тимирязєва у Хусті. За попередніми даними, 20-річний водій Дайвулану, рухаючись у бік Мукачева, не впорався з кермуванням та збив 77-річну жінку-пішохода, мешканку Хуста. На жаль, від отриманих травм жінка померла у реанімаційному відділенні районної лікарні. Як виявилося, водій був п'яним. У нього діагностували 2,4 проміли алкоголю. Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету Мукачевської міської ради. Серед головних питань – ціна проїзду у маршрутках, вартість платних послуг, що надаватимуть у центрі громадськості та національних культур, та надання матеріальної допомоги жителям Мукачевської ОТГ. Більше у сюжеті моїх колег. На засіданні виконавчого комітету Мукачевської міської ради сьогодні розглядали понад два десятки питань. Серед них – питання освіти. Також серед питань – затвердження вартості платних послуг, які надаватимуть у Центрі громадськості та національних культур. Прошу затвердити перелік та вартість платних послуг, що надаються комунальною установою Центру громадськості та національних культур Мукачевської міської ради, згідно додатку до цього рішення. Звертаю увагу на те, що одна година великої зали – 200 гривень. Зауважу, що право безкоштовного користування великої зали мають національно-культурні товариства, громадські благодійні організації, бюджетні установи, заклади комунальні підприємства, що утримуються за рахунок бюджету Мукачевської міської об'єднаної територіальної громади. Рішення прийняли і перейшли до затвердження ціни на проїзд у маршрутках міста. Звертаю увагу звернення приїздників щодо проведення у відповідність розміру тарифів на послуги міського товариства транспорту економічно обґрунтованими витратами, зважаючи на зростання вартості матеріальних ресурсів, паливно-мастильних матеріалів, розміру мінімальної заробітної плати, враховуючи рекомендації міської комісії з питань реалізації цінової політики в житлово-комунальному господарстві та міському пасажирському транспорті, підготовлено це рішення і прошу затвердити цей тариф, який буде зараз у розмірі 7 гривень. Мешканці міста неодноразово обурювались такій ціні, та вочевидь їхні інтереси влада до уваги не прийняла. Також сьогодні розглядали питання про надання матеріальної допомоги жителям Мукачівської ОТГ. Жителям Мукачевської міської об'єднаної територіальної громади на загальну суму понад 1,6 мільйона гривень. Це справа сформована належним чином до відповідних висновків.
На кінець заслухали звіти начальників комунальних підприємств. Рік підприємство реалізовує 2 380 000 метрів кубічних води та забирає 3 676 194 000 метрів кубічних сток. Загальна вартість наданих послуг по реалізації води та зборі стоків на рік складає 42 319 000. За звітний період підпущені документи за рецептами лікарів по що фінансується з місцевого бюджету у розмірі 20 381 000, районного бюджету 705 000, обласного бюджету 122 000, державного бюджету 212 000, розвитку торгівлі 5 184 000. Всього зреалізовано на 26 606 000, субвартість реалізованої продукції 22 486 000. Кількість відвідувачів за даний період склала приблизно, це не точна цифра, порядка 70 000, це по рецептах, які ми обслуговували на протязі 2019 року. Директор ММКП «Соціальна аптека» також додав, що з початку 2020 року соціальну підтримку та допомогу на лікування, окрім Мукачева, будуть отримувати жителі Павшина, Шенбурна, Нижнього Коробця, Нового Давидкова, Дерцина та Лавок. Серед складових робот органів місцевого самоврядування було і залишається підтримка багатодітних сімей. Днями у Хуській міській раді відбулося вручення офіційного документу на земельну ділянку матері-героїні та її сину. Як все відбувалося, знають мої колеги із РТК «Хуст». Соціальна підтримка багатодітних сімей в умовах демографічної кризи дуже важлива. Ще більш принциповим є відзначення важливої ролі батьківства. Нещодавно у стінах Хуської міської ради відбулась приємна подія, а саме вручення рішень на виділення земельних ділянок саме таким багатодітним сім'ям. Я вручив рішення про виділення земельної ділянки багатодітній матері Шевиря Олені, яка проживає по Калі на вулиці в місті Хусті. Можна сказати, що це така незамітна, другорядна, так сказати, питання, проблема у місті, але є багато людей, які все ж таки у нас стоять на черзі, багатьом людям отримали. Різні є, так би мовити, толкування по виділенню і таке інше, але от ми зараз дуже багатьом людям дали із загальної черги, ще багато залишилося. Ми практично розроблений у нас мікрорайон по вулиці Барви, на вулиці Лісній, на вулиці напроти Шербу 92, де ми практично виходимо на дуже високий результат по виділенню земельних ділянок під будівництво. Для чого це дуже актуально і для чого це для мене важливий соціальний, так сказати, напрямок роботи. Ми знаємо, яка велика міграція людей за межі нашого краю і нашого міста. Скільки багато молоді і таке інше. І влада повинна зараз робити все можливе, не тільки створювати робочі місця, не тільки дати людям забезпечити себе робочою силою, але їх приваблювати для того, щоб вони могли прив'язуватися до виділення земельної ділянки на перспективу для будівництва в місті Хусті своїх осель, і щоб вони тут жили, їхні сім'ї, народжувати дітей і таке діло. І таке інше. Багатодітна сім'я отримала ще одна багатодітна сім'я, які ми вручили, і я вважаю, що цей напрямок рухається дуже правильно. Нарешті в нас доведена ситуація по завершенню електронної черги. Це люди, ці, які стоять на черзі, зможуть отримати смс-повідомлення, де буде чітко написано, під яким номером вони знаходяться, і це питання буде вже вирішуватися по електронній черговості. Повсякденна робота та виховання дітей. Як приклад, батьківської любові не може бути не відмічено місцевою владою, тому що тільки батьки безсумнівно переймаються за щасливе майбутнє своїх дітей, а отже і за процвітання та розвиток рідної громади. Відомий медіаресурс журнал «Фокус» кілька днів тому вже вчетверте представив рейтинг 100 кращих українських шкіл. На жаль, до нього не потрапила жодна закарпатська школа, гімназія чи ліцей. І Закарпаття не єдине у цьому антисписку. До нього також не потрапили навчальні заклади Рівненської, Хмельницької, Сумської та Луганської областей. Як і в попередні роки, рейтинг «Фокуса» мав у основі підсумки зовнішнього незалежного оцінювання. Багато в чому результати ЗНО підтверджують
дослідження якості освіти міжнародної програми PISA. Наприклад, середньостатистичний український школяр досить слабенько знає математику, а різниця у якості освіти між українським селом і містом просто катастрофічна. І саме тому до рейтингу не увійшла жодна сільська школа. Детальніше про це мої колеги розкажуть у підсумковій програмі «7 днів». В Ужгороді шукають літню жінку, яка пішла з дому 29 лютого. Як повідомляє ужгородка Олена Гейденрайх, її зниклу бабусю Гейденрайх Валентину Михайлівну 1935 року народження до сьогоднішнього дня не розшукали. Жінка зникла 29 лютого близько 10 години ранку в районі вулиці Ракоці. Одягнена в сіру кофту, спортивні штани. Фото з камер спостереження у момент зникнення. Якщо вам відома буде якась інформація, поліція просить повідомити її за номером 102. В Україні 1 квітня починається весняний призов до армії, який триватиме до 30 червня 2020 року. Але попередні заходи вже розпочалися. Оповіщення чоловіків та їх медичний огляд. До прикладу, у Мукачівському об'єднаному міському військовому комісаріаті робота кипить. Далі більше. Прийшла весна, а з нею і обов'язковий призов до лав Збройних сил України та інших військових формувань, що триватиме з 1 квітня до 30 червня цього року. Всі чоловіки віком від 20 років, окрім тих, що мають повне звільнення від служби, мають обов'язково прийти до військкомату і відправитися до армії або підтвердити свою неспроможність служити. Згідно законодавчої бази, законом про військово-обов'язкову службу определено призовний вік від 18 до 27 років. І в цьому році вже указ, виданий президентом, те ж саме, там, якщо раніше було, ми з 20 років призивали, ну, до лав Збройних сил, а в інші військові формування ми призивали з 18 по бажанню. На даний час 18 років ми призиваємо во всі і в Збройні сили, і в військові формування, інші, які на території України ми. За інформацією ж голови Міністерства оборони України Андрія Загороднюка, у квітні 2020-го до строкової служби не залучатимуть 18- та 19-річних юнаків, за виключенням тих випадків, коли вони самі захочуть піти на службу в ЗСУ. Далі цитата. Під час весняного призову у квітні повістки отримають молоді люди від 20 років. Отже, ніхто примусово до 20 років залучатися до строкової служби не буде. Згідно законодавства, поки що ні в законі, ні в указі слово «добровольно» не прописано. Тому ми будемо з кожним індивідуально, якщо, наприклад, випадки будуть такі, що хлопець 18 років пройшов і не має відсрочку, він повинен служити згідно законодавства, але він відмовляється категорично, то ми будемо привозити на обласну комісію, там уже буде по ньому вирішуватися питання у зв'язку з чим. І справді в указі президента України номер 13/2020 чітко прописано, що призиватимуть у квітні 2020 року на строкову військову службу чоловіків, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 18 років, та старших осіб, які не досягли 27-річного віку. Щодо проблеми ухиляння від військової служби, то вона є актуальною і наразі. Як елементи, так скажемо, ухилення, вони вибирають те, що вони просто відмовляються від отримання повісток. Тобто, без рішення суду я не можу, і навіть представник там правоохоронних органів, попасти до того приміщення, і навіть знаючи, що призовник є і вдома, він не відкриває і повістку не отримує, потім мотивує тому, що він не знав, йому ніхто не доводив, телебачення він не дивиться, в Фейсбуці не общається і про призив перший раз чує. В той же час до Мукачівського об'єднаного міського військового комісаріату прийшло чимало молодиків за власною ініціативою. Серед них є і добровольці. Я хочу служити, я хочу почувствувати на собі ще таке армія. І щоб потім, можливо, продовжити свій кар'єрний ріст в якихось військах. Мужество, характер, я думаю, акуратність, як охайність за собою, там армія учить таке. Та, як кажуть, був в армії гордися, не був в армії радій. Ну, типу, 18 років, то добровільно ліпше ходити, ніж 20. 20 прийдуть, заберуть, і ніхто нічого скаже. Так, 18 спокійно собі услужив і ходи собі сміло. Ті, хто вже прийшов до військкомату, наразі проходять медичну та інші комісії, з'ясовується їх придатність до служби та подальше направлення до військової частини. Варто зауважити, військовослужбовців-строковиків до виконання бойових завдань у районі проведення ООС не залучатимуть.
У Тернополі чоловік викликав до свого кума медиків швидкої, бо той начебто підхопив у Китаї коронавірус і приховує це. Так чоловік вирішив помститися медикам, бо буцімто раніше у швидкій не прийняли його виклик через підвищений тиск, а порекомендували звернутися до сімейного лікаря. По всій Україні потеплішає принаймні до плюс 14, а на півдні та заході – до 18 градусів вище нуля. Синоптики кажуть, березень прийняв естафету від лютого і теж буде аномально теплим. З приходом весни у більшості людей зазвичай розпочинається і боротьба з зайвою вагою. Ми часто чуємо про суперечки, які точаться навколо дієт. Яка з них краща та приносить більше користі, а яку слід уникнути? Проблема в тому, навіть експерти не можуть дійти в цьому питанні згоди. Однак погоджуються в одному – основа основ – це правильне харчування. Але що це таке? На які продукти варто орієнтуватися? І чи справді варто відмовитися від усього шкідливого? Дізнавайтеся за мить. З кожним роком в Україну приходить дедалі більше трендів, пов'язаних з харчуванням. Соцмережі рясніють сторінками фудблогерів, які активно пропагують здорове харчування. Екопродукти, рослинне молоко, лікувальне голодування, термінологія, яка знайома всім людям, які хоча б раз в житті намагалися скинути зайву вагу. На щастя, наші співвітчизники відмовляються від таблеток для схуднення та інших сумнівних засобів заради бажаної фігури. Натомість шукають шляхів для природнього схуднення. І тут здорове харчування стає в нагоді. Чи це корисно для здоров'я? Ну, звичайно. Якщо людина починає свідомо харчуватися, да, задавати собі питання, що я вживаю в їжу, для чого, з чого воно зроблено чи не зроблено, де воно виросло. Да, це тепер в тренді, як ви сказали, тому з'являється багато виробників, які починають на своїй продукції ставити і зазначати, що це є продукт здорового харчування, чи це є екопродукт. Але що воно таке – здорове харчування? Ніщо інше, як збалансоване споживання білків, вуглеводів, жирів, вітамінів і мікроелементів з урахуванням добової фізіологічної потреби людини в харчових і біоактивних речовинах. Часто ми не знаємо, чи продукти, які ми споживаємо, входять у список правильних, а тому на допомогу приходять спеціалізовані магазини. Є такий в Мукачеві. Пані Крістіна захопилася ідеєю правильного харчування кілька років тому і сама зіштовхнулася з проблемою пошуку продуктів. Увлекалась больше даже приготовлением каких-то батончиков без сахара, полезных именно дома. И когда возникла такая возможность, конечно же, мы только за, и вот начали пробовать поддерживать, так скажем, дальше на плаву этот магазин. У нас много продукции, которые в первую очередь, это украинский виробник, на который мы нацелены, очень вкусная, интересная продукция, по качеству ничем не уступающая заграничним товарам. Зі слів власниці, прихильників правильного харчування в нашому місті чимало. Великою популярністю користуються солодощі, олії та крупи. Загалом це дуже класна течія і, ну, як я можу, як дієтолог сказати, звичайно, це класно. Це набагато краще, ніж якесь пропагандування шкідливих звичок чи продуктів, які шкодять здоров'ю. Разом з тим, повністю відмовлятися від шкідливих продуктів дієтологи не радять. Якщо людина починає стежити за кожною калорією, читати дуже уважно, ж прискіпливо етикетки і кожен день слідкувати за тим, щоб, не дай Боже, не з'їсти якусь зайву калорію чи зайвий хімікат. Ну, по-перше, в нашому сучасному житті це простежити і виключити на 100% неможливо. А з іншого боку, я приведу таку паралель з бактеріями і вірусами. Знаєте, що є люди, які, да, там дуже прискіпливо себе, якщо ми обмежимо себе від контакту з інфекцією, то наша імунна система не буде тренуватися. А тому періодично щось шкідливе собі дозволяти варто. Якщо в міру, то це не позначиться негативно на вашому здоров'ї, навіть навпаки, загартує, а на додачу ще й покращить настрій. Таким був інформаційний випуск вівторка. Вже завтра очікуйте на наступне. Вчитися легко – способи мотивації. Освітній простір – ініціатива молоді. Випуск новин завершується. Дякую, що дивилися. У студії працювала Світлана Бабуська. Приємного вечора. Побачимось уже завтра.